І не тому, що рік життя минає, що за хвилиною нова хвилина йде. Моя душа все краще пам'ятає, з мого натхнення вічність воду п'є. Я пам'ятаю неповторні миті, у них життя, все інше круговерть. Як лист осінній крутить буйний вітер, так суєта розтрощить нас ущерть. Ми біжимо дистанції кроси, несемося експресом по життю, а так хотілося вийти босим в роси і підспівати вранці солов'ю. І не тому, що скоро рік минає, стою, опершись на життя куті. Я все найкраще в пам'яті тримаю, моменти радості і мить золоті.